Всі гуртожитки Івано-Франківська переведуть у повноцінний житловий фонд. Дійшли згоди у цьому на сьогоднішньому засіданні виконкому. Наразі обслуговує такі будинки, а їх є 21 дирекція замовника. Директор установи Богдан Абрамович зізнається, з ними суцільні клопоти. Адже мешканці гуртожитків не на прямих розрахунках за електрику та газ. А це сприяє нарощенню боргів, які від початку року зросли на 122 тисячі гривень. Однак наразі у мерії за таку статистику керівництво дирекції замовника не критикують. Я вас сварити дуже не буду, бо, скажімо, ті претензії, які я висловлюю там не оперативні, після оперативні, коли кликав до вас. Ну, що я розумію, що не так просто з тими гуртожитками, це найбільша проблема. Але протокольно для Абрамовича подати конкретні пропозиції, чи у вигляді службової, чи у вигляді конкретних проєктів рішень. Аби вирішити проблеми гуртожитків, їх повільно переводять на прямі розрахунки за електрику. Того року реалізували проєкт у двох будинках, цьогоріч – ще у чотирьох. У 2014-му планують перевести на прямі розрахунки ще 8. Паралельно гуртожитки потрібно перевести у повноцінний житловий фонд. Ми собі запланували таку роботу. Я не знаю, воно, напевно, дасть якийсь толчок, ну, як кажу, фундаментальному вирішенню тих проблем, які є у гуртожитках. Тобто, яким чином перевести треба буде гуртожитки в повноцінний житловий фонд. Тож виконком доручив Департаменту комунального господарства розробити програму залучення коштів на поетапне переведення гуртожитків у повноцінний житловий фонд. Її мають представити вже через 2 місяці.